Новий сезон на базі ветеранів Афганістану «Шурави» відкрито. В цьому гостинному місці на Кароліно-Бугазі вони можуть оздоровитися, відпочити і, звісно, поспілкуватися з бойовими побратимами. Для ветеранів цей рік знаковий. В 2019-му виповнилося 30 років з моменту виводу радянських військ з Афганістану. З урочистої нагоди на базу завітав народний депутат України Сергій Ківалов. Він відвідав міжнародний турнір з самбо, а також виступив перед ветеранами, відповів на всі питання та зазначив, що категорично проти переписування історії та загалом тої політики пам'яті, яку проводить нинішня влада. Я взагалі вважаю, що нам потрібно пересмотрети все, то, що відбувається в нашій країні. І, знаєте, я ж с большой симпатией и с уважением отношусь, как абсолютное большинство людей в нашем городе и в нашей области. Вы действительно являетесь примером. Меня как пригласили, я сразу сказал, я все откладываю, хочу приехать к вам и сказать вам спасибо. За підсумками зустрічі, обласний союз ветеранів Афганістану одноголосно ухвалив рішення підтримати висування Сергія Ківалова кандидатом у депутати Верховної Ради України на позачергових виборах. Сергій Васильович – давній друг наш. Ми ні одне мероприятие в місті проводимо. Всі мероприятия, які в місті проходять, Сергій Васильович завжди з нами, рядом. Ми в місті завжди. Він зове нас і к себе в академію, коли якесь празднування. Тому у нас давні тесные, сплоченные отношения. Поэтому наша организация сегодня безоговорочно приняла решение поддержать и выдвинуть Сергея Васильевича на эти неочередные выборы в депутаты Верховного Совета. Он настоящий одессит. Он всегда отстаивает интересы нашего города, отстаивает интересы ветеранов. И все его действия никто не может... Покажите мне хоть одного депутата, который бы проводил такие мероприятия, как Сергей Васильевич. Мы видим по делам, что делается и в городе, и что делает Сергей Васильевич. Очень много сделано. И городской власти, и Сергей Васильевич принимает в этом участие огромное. Вот. Поэтому я думаю, что человек, который проверенный в деле, в работе, в жизни, и большая от него была поддержка и помощь Союзу ветеранов Афганистана. Поэтому я думаю, что мы правильно сделали. И поддержимо його на виборах. Я поважаю цю людину за його трудолюбие. Я поважаю цю людину те, що він думає за Україну. Я поважаю цю людину за те, що він не строїть за границею, а строїть в нашій Україні. Якщо б я бачив фамілію Ківалова на будь-яку посаду, де він себе балотувався, я завжди дав би голос за нього. Сергій Ківалов, як народний депутат України, неодноразово виступав із ініціативами щодо соціального забезпечення ветеранів-афганців. З подачі Української морської партії Сергія Ківалова сесія міської ради прийняла рішення щодо нарахування надбавки до пенсії інвалідам війни в Афганістані. Парламентар подякував ветеранам-афганцям за підтримку та пообіцяв і надалі уважно займатися проблемами соціального забезпечення цієї категорії громадян. Важно, что сегодня афганцам требуется поддержка. И вот мы многие годы делали все для того, чтобы выделить денежные средства для того, чтобы поддержать элементарно афганцев. Потому что они, а таких почти 8 тысяч человек, получили тяжелые ранения во время исполнения интернационального долга. Після офіційної частини Сергій Ківалов разом із ветеранами відправився до спорткомплексу бази «Шурави». Тут парламентар спостерігав за міжнародним турніром самбо, а також взяв участь в церемонії закриття змагань. Я хочу попривітати і народного депутата, нашого друга, який дійсно на протязі багатьох років завжди підставляв плечо, спину і навіть, як кажуть, все тіло підставляв для того, щоб наші закони соціально наші ветерани були захищені. І огромне-огромне вам спасибо. Переможці змагань отримали завойовані нагороди із рук почесного гостя.